Доброго дня! Сьогодні ми будемо говорити про EndNote, як оформлювати бібліографію статті за форматом журналу. Я називаюся Тихонкова Ірина, представляю компанію Clarivate. За планом ми поговоримо про те, які формати оформлення списків літератури існують, як оформити перелік літератури у вибраному виданні, де знайти правила, що таке референс-менеджери, як налаштувати роботу EndNote, як створити та наповнювати колекцію, чи можна додавати інформацію про якусь публікацію вручну, і як використовувати плагін Cite While You Write для того, щоб оформлювати цитування коректно, одночасно з написанням статті. Починаємо ми з того, які формати оформлення списків літератури існують. Якщо ми візьмемо кілька статей, уважно подивимось, то побачимо, що вони дуже різняться за оформленням. І це стосується не лише основного тексту, не лише резюме певних блоків, які є в статті, а також і пристатейної бібліографії. На сьогоднішній день існує більше 6 тисяч форматів оформлення, але якщо ми придивимось до основних з них, ми побачимо, що в кожному посиланні є щонайменше інформація про першого автора роботи, на яку посилається. Але навіть при наведенні автора, навіть одного, ми бачимо, що інколи ініціали можуть бути за прізвищем, інколи до, інколи ініціали з крапками, інколи без, інколи прізвище відокремлюється комами, інколи ні. І все це вже створює варіацію лише для одного автора. А якщо авторів більше, наприклад, якщо їх 15, інколи наводиться лише перший, інколи перші 3, перші 6, або всі автори вказані. Тобто це створює певну різноманітність. Далі, як правило, наводиться назва роботи, джерело, тобто це назва журналу або назва монографії, при тому, що назва журналу може вказуватись повністю або в скороченій формі. А вихідні дані статті, такі як рік, том, номер, сторінки, можуть бути відформатовані по-різному. І місце розміщення їх в середині посилання також в різних стилях може різнитися. Все це і створює велике різноманіття того, що ми можемо побачити. До того ж, додається, яким чином посилання згадується всередині статті. Завдяки цьому ми можемо виділити три класи оформлення – автор дата, нумерований та примітки. Не можна сказати, що якийсь з цих класів притаманний ті чи інші галузі знань. Якщо ви займаєтесь біологією, то можуть зустрічатися всі варіанти оформлення, так само, як і в інших науках. Тому давайте розглянемо особливості цих класів оформлення. У випадку автор дата в тілі статті посилання наводиться у вигляді першого автора та року публікації. Якщо в даній роботі наводиться кілька робіт одного автора в одному тому самому році, що вийшли, то додатково ці роботи будуть позначені літерами A, B, C і таке інше. При цьому перелік літератури буде формуватися за алфавітним принципом, за прізвищем першого автора. Нумерований клас дуже нам знайомий, тому що одним з яскравих представників є ДСТУ, той, який ми користуємось. В тексті статті нумеруються посилання за мірою згадування, і перелік літератури також формується за мірою згадування. Класичні приклади – це ванкуверський стиль і той самий ДСТУ. Примітки часто зустрічаються і навіть в художній літературі, а також в історії економіки мистецтва. Верхній або нижній індекс в тілі статті, наприкінці сторінки посилання, а наприкінці статті ми побачимо або список використаних джерел, які, як правило, буде в алфавітному порядку, або бібліографія. Є певна різниця між поняттями список використаних джерел та бібліографія. Використані ті, які згадуються безпосередньо в тексті, бібліографія може містити і ті джерела, на які безпосереднього посилання з тексту статті немає, але автор пропонує вам ознайомитись з цими джерелами. Як же нам дізнатися, за яким форматом оформлювати, наприклад, нашу статтю? Для цього нам обов'язково необхідно відвідати сайт журналу, знайти там правила для авторів, по-різному вони можуть бути написані, відзначатися або for authors, або якось по-іншому. Тим не менш,
Цей розділ ви знайдете, і там буде інформація і щодо об'єму статті, щодо об'єму певних блоків, і в якому форматі оформлювати пристатейну бібліографію. Давайте згадаємо, яким чином ми оформлюємо наші наукові роботи, при тому, що це можуть бути не лише статті, це можуть бути монографії, це можуть курсові бути роботи, дипломні, тези тощо. Будь-яка робота, яка містить смислову частину та список використаних джерел. Тож нам необхідно щось написати. Звісно, це буде підтверджуватись якимись даними з інших джерел. І тому у нас є колекція тих документів, якими ми надихалися, коли створювали певну роботу. Це можуть бути документи роздруковані, ксерокопії, в електронному вигляді, будь-якому іншому типі, або навіть книжки. Далі ми пишемо, відповідно, ставимо посилання в тексті, формуємо пристатейну бібліографію. Але, як правило, після того, як стаття написана, будемо говорити про статтю, але ви розумієте, що це мультиплікується на всі типи документів. Далі ми можемо показати її або нашому науковому керівникові, або нашим колегам. І, звісно, в ході дискусії виникне розуміння, що необхідно або додати якісь розділи, або замінити місцями щось. Ми будемо це змінювати. Відповідно, буде змінюватись нумерація всередині статті, буде змінятися пристатейна бібліографія. І в такі моменти може виникати помилка, зникати якісь джерела або некоректно буде поставлено. І все це не робить нас щасливими і до того ж приводить до тих помилок, які в подальшому можуть кваліфікуватися як ненавмисний плагіат. Яким же чином нам в один клік все поміняти? Чому може виникнути така необхідність? Наприклад, ви написали статтю, подали її до видання, там за якимись причинами вона була відхилена. Ви знайшли інше видання і вам необхідно переоформити роботу за форматами того видання. Перша робота була у випадку автор-дата, друга має бути оформлена за нумерованим стандартом. В такому вигляді вручну це буде складно зробити, а за допомогою референс-менеджеру EndNote це буде в один клік. Як же це зробити? І що такі референс-менеджери? Якщо ми знайдемо в Вікіпедії статтю, яка так і називається референс-менеджер, ми побачимо, що це перше програмне забезпечення, яке було створено в 1982 році, в подальшому стало одним з ресурсів компанії Thomson Reuters. Але в 2015 році припинилася підтримка цього ресурсу, тому що з'явилися нові кращі продукти. І цим кращим продуктом стала програма EndNote, яка народилася на 2 роки пізніше референс-менеджеру, але і на сьогоднішній день існує, тобто на сьогоднішній день це є найстаріший референс-менеджер. Звісно, він оновлювався. І зараз, якщо ми говоримо про платну десктопову версію, то вже має назву EndNote 20. Ця програма була в складі ресурсів компанії Thomson Reuters, а ви знаєте, що кілька років тому ця компанія розділилася на 3 компанії, і відділення інтелектуальної власності і наука стало окремою компанією, яка зараз має назву Clarivate. Тобто EndNote з його давньою історією на сьогоднішній день є продуктом компанії Clarivate. Референс-менеджер дав назву всім програмам, які на сьогоднішній день мають назву референс-менеджер або бібліографічні менеджери, метою яких є допомога науковцям в тому, щоб створити колекцію статей, які їм цікаві, щоб навести лад з документами, щоб їм можна було зручно користуватися, оформлювати за певним форматом і обмінюватись цією інформацією. Фактично, референс-менеджери – це аналоги отих каталогів, які були в бібліотеках, а зараз все це в електронному форматі. Які ж є можливості і функції референс-менеджера EndNote? По-перше, нам необхідно зазначити, що існує 3 версії цієї програми. Одна, про яку ми вже почали говорити, EndNote 20, це та версія, яка є платною, яка встановлюється на ваш комп'ютер, і, відповідно, вся колекція, яку ви будете збирати, буде зберігатися на вашому комп'ютері. Є певні переваги в цьому, тобто для роботи вам не потрібний доступ в інтернет. Проте є певні недоліки, бібліотека зберігається на комп'ютері, якщо щось
трапиться з комп'ютером, то бібліотека може бути втрачена, якщо ви не збережете її додатково. Але в доступі буде більше ніж 6 тисяч форматів, є можливість створювати власний стиль, тобто трошки більше функціоналу, і також є можливість працювати з повними текстами, робити певні примітки тощо. Ми сьогодні з вами будемо говорити про безкоштовну версію, точніше одразу про дві. Одна з них – EndNote Online, яка дається безкоштовно тим науковцям, установи яких мають доступ до Web of Science. А ви знаєте, що в Україні триває національна передплата, і тому у будь-якої установи державної форми власності є можливість оформити доступ, і відповідно всі науковці будуть мати і доступ до Web of Science, і можливість користуватися розширеною версією EndNote. В цій версії у вас необмежена кількість записів, які ви можете зберегти. 2 гігабайти місця для розміщення повних текстів, якщо це потрібно. Якщо у вас колекція буде більшого об'єму, ви можете зберігати просто на своєму комп'ютері. Більше 4,5 тисяч форматів преінстальованих. І, звісно, є інтеграція у Word. Є ще одна версія, яка має назву EndNote базова, яка не вимагає, щоб установа була передплатена Web of Science, але в цій версії всього проінстальований 21 формат, в який ви можете оформити свою роботу. Проте серед цих форматів є ті 13, які рекомендовані для оформлення переліків літератури, наприклад, дисертаційних робіт. Що ж може EndNote? В першу чергу він допомагає знайти, експортувати дані або з онлайн-бібліотек, або з Web of Science, або з Google Академії, або ви можете створити запис про якусь публікацію самостійно. Тобто наповнювати ваші колекції. Далі він може зберігти, допомогти вам сформувати каталог, поділитися цими даними, додавати повні тексти за необхідності. І створити, тобто оформлювати статтю за форматом того видання, яке вам потрібно. Почнемо ми з того, як створити акаунт, як зареєструватися, як почати користуватися. Найпростіший шлях – це коли ви в своїй установі зареєструвалися. Далі ви можете працювати в Web of Science за межами установи. Для цього ви написали Web of Science.com, за логіном і паролем заходите. І далі в верхньому правому куті ви знаходите кнопку «Продукти», обираєте закладку «EndNote», вас автоматично перенаправляє в «EndNote», і ви маєте один раз прийняти умови користування. Все, ваш акаунт в «EndNote» активувався. Якщо ж немає кабінету Web of Science, в принципі, ви можете зайти на сторінку myendnote.com, зареєструватися, але в цьому випадку вам буде доступна та версія з 21 стилем. Тобто я раджу спочатку зареєструватись в кабінет Web of Science. Це дуже просто зробити, якщо ви в своїй установі. Нагадаю, що ви написали Web of Science.com, перейшли на стартову сторінку, на горі кнопка «Реєстрація», поставили електронну пошту, на неї прийшов перевірочний код, розмістили його. Далі заповнили невеличку анкету, при тому, що first name – це ім'я, last name – це прізвище, згенерували пароль, повторили його, заповнили інші поля, і все, ви вже зареєстровані Web of Science. Якщо ж зараз немає можливості відвідати установу через, наприклад, війну, яка є в Україні, на сторінці clarivate.com Ukraine Resource ви можете знайти інформацію і про підтримку Clarivate України в ці важкі часи, і про позицію щодо Росії. І також першим посиланням є, як дістатися до Web of Science, якщо немає можливості бути в своїй установі. І як створити кабінет. Для цього необхідно написати за даною електронною поштою. Бажано, щоб ви вже створили собі кабінет, наприклад, в Master Journal листі mgl.clarivate.com. І далі написали лист, що ви тимчасово переміщена особа або не маєте можливості відвідати установу. І вам тоді
з цим логіном і паролем нададуть доступ і до Web of Science, і відповідно тоді ви зможете зайти в Web of Science, перейти на закладку «Продукти», перейти в EndNote і активувати собі широкий аккаунт EndNote з великою кількістю стилів. Давайте подивимось на EndNote, на сторінку. І на горі у нас є панель інструментів, тут воно винесено, щоб було краще видно. Є закладка «My Reference», це ті посилання, які зберігаю собі. Закладка «Collect» для наповнення колекції. Органайз, щоб навести лад. Формат – форматувати, меч – підбирати видання для публікації, options – це налаштування та downloads – можливість завантажити і плагін SiteValueWrite, і плагін EndNoteClick. Наповнення колекції. Перш ніж щось писати, щось цитувати, ми повинні створити колекцію. І найпростіший шлях – це експортувати записи з Web of Science. Дуже просто це зробити. Ви робите пошук Web of Science за якоюсь темою, або можете за власним прізвищем, якщо ви вважаєте, також додати свої документи. Далі ви ті роботи, які вам сподобались, відмічаєте галочкою, одну або кілька робіт. Над першою знайденою роботою є така сіра панель, ось вона на горі винесена. Ви знаєте, що там є кнопка експорту. Якщо ми натискаємо на трикутник, з'являються варіанти. Нам необхідно обрати EndNote Online, тому що ми з вами говоримо зараз про безкоштовну версію. Клікнули, з'являється вікно, нас перепитують, яку кількість даних ми бажаємо зберегти, яка кількість робіт, чи лише одну, чи ми кілька відмітили, чи взагалі всі на сторінці. І який об'єм даних ми збираємось зберегти. Наприклад, лише автор, заголовок та джерело, або додаткові дані з резюме, або повний запис тощо. Для цитування коректно нам, в принципі, достатньо мінімальної кількості даних, але інколи можна зберігати разом з резюме, щоб в подальшому простіше знаходити цю роботу. І відносно додавання абстракту ми ще повернемось до цього моменту. Коли ми зберігли дані, всі вони зберігаються в EndNote, в теці, в папці, не відсортовані. Давайте ми ще подивимось інші варіанти збереження, а потім будемо форматувати колекцію. Наприклад, з сайтів журналів. Ви читаєте роботу на якомусь сайті, вам сподобалась робота, до того ж, наприклад, якщо це видання відкритого доступу, як Nucleic Acid Research, то всі роботи доступні, ви можете їх одразу читати. І, як правило, на сайтах великих видань ви можете знайти ось таку кнопку, як правило, вона має назву «Сайт», можуть бути різні варіанти, тобто «Цитувати». Клікнувши на яку, буде наведена інформація, як цитувати, інколи це буде «How to cite». І внизу, як правило, є можливість завантажити собі цитування. Зверніть увагу, що інколи може бути пряме збереження в EndNote, у EndNote є своє розширення – ENW, але інколи, якщо його немає, або якщо не написано EndNote, то ви можете зберігати файл в форматі RAS. Це загальний формат для усіх референс-менеджерів. Необхідно відмітити, що на сьогоднішній день таких програм є багато, у кожного є свої переваги, недоліки, але загальним є те, що у них є спільний формат даних, що має назву RAS. Коли ви обрали один або інший варіант, клікаєте на нього, зберігається невеличкий файл, клікаєте на нього і він одразу відкривається в вашому EndNote Online. Також можна імпортувати дані з Google Academy. Заходите в Google Academy, шукаєте якісь джерела і далі завантажити кнопка, обираєте EndNote, зберігається файл, відкриваєте і він також зберігається в вашій теці, не відсортовані. З онлайн-бібліотек, якщо вам необхідно коректні дані, наприклад, якоїсь монографії, якої зараз немає під рукою, а ви знаєте, що для цитування монографії необхідні рік, сторінки, видавець, ми можемо зайти на закладку «Collect», «Online Search», обрати, далі вибрати бібліотеку, в якій ми будемо шукати ті джерела, які нам важливі. До того ж, можна обрати певний перелік бібліотек, в яких буде йти пошук. Зв'язок з бібліотеками ми не можемо контролювати, з деякими швидше зв'язується, з деякими
повільніше, ну, але експериментальним шляхом ви визначите ті бібліотеки, з якими ви будете співпрацювати. Далі ми обираємо, що ми шукаємо. Наприклад, ми можемо обрати автора, буду шукати за прізвищем Шевченка. І знаходжу багато робіт, для них є прізвище, перший автор наведений, ну і десь тут є у співавторах Шевченка, рік публікації, а та заголовок роботи. Якщо це та робота, яка нам потрібна, ми клікаємо на неї і бачимо її в своїй теці EndNote. Але я рекомендую завжди, коли ви щось завантажили, так, клікнути на назву і передивитися, що ви завантажили. Тому що за таким записом, ну, дійсно, це робота Тараса Шевченка, ой, стрічечка до стрічечки, але коли ми відкриваємо, ми бачимо, що там не лише Тарас Шевченко, а ще є додаткові співавтори. І до того ж, це не вірш, а це аудіозапис. Так і наведено, як тип документ. І зрозуміло, що це трошки не та робота, ну, якщо, звісно, ми досліджуємо музичні твори. Тому нам необхідно або відкоригувати даний запис, або завантажити корект. Для того, щоб відкоригувати, коли ви вже відкрили картку роботи, клікнувши на будь-яке поле, ви можете вносити зміни. Це те саме, як ми вносимо роботи вручну. Щоб внести вручну, наприклад, є якийсь документ, який б ви хотіли цитувати в подальшому, чи це ваша робота, чи просто якась монографія, якої немає, чи якась стаття журналу. Заходимо на закладку «Collect», обираємо «New Reference», і далі нам необхідно заповнити анкету. Нам необхідно обрати тип документу, який ми описуємо. Як правило, це буде журнальна стаття, «Journal Articles», але, як ви бачите, є різні типи документів, і ви можете прокрутити їх, клікнувши на трикутник, знайти те, що відповідає формату даних, які ви вносите. Далі все дуже просто. Вам необхідно внести авторів. При тому зверніть увагу, що кожен автор має бути на окремому рядочку. Переніс на новий рядок – це клавіша Enter. Записуємо спочатку прізвище автора першого, ставимо кому, його ім'я, кнопка Enter, прізвище другого автора, кома, ім'я або ініціали, що у нас є, Enter, і так заповнюємо авторів. Можна вносити одного автора, якщо він один. Заголовок далі пишемо, рік публікації, назва журналу, том, номер, сторінки у вигляді діапазону та перша сторінка. І все, запис збережений, нагорі нам показує, що все добре. Також за замовчуванням він потрапляє в теку невідсортовані. Далі ми можемо працювати з цими документами, тобто ми можемо навести в них лад. Я рекомендую вам кожного разу, коли ви щось додаєте в невідсортовані на теку, протягом дня перенести її до якоїсь папки, щоб вам потім було зручно користуватися. Заходимо в теку невідсортоване. Далі ми маємо виділити документи або всі, або ті, які потрібно. І, наприклад, створити нову групу, створити нову папку, назвати її так, як вам буде зручно, і вона з'явиться у вас в документах. Або ви можете виділити документи, які потрібно, і передати в ті теки, в ті папки, які вже створені. Таким чином у вас буде все в порядку. Ось створилася нова папка, названа «Український коронавірус», і там є певна кількість документів. Якщо потрібно, будь-яку роботу з будь-якої папки ми можемо виділити та видалити. Спільний доступ до даних. Закладка «Organize», «Manage my group», коли у вас вже папки створені, коли в них щось є, ви можете виділити ті, які потрібні, і натиснути «Manage sharing», тобто дати можливість користуватися цією папкою. Далі вказати через кому електронні пошти тих людей, яким ви бажаєте дати доступ до цих документів. Є два варіанти, або вони зможуть лише читати, або читати та записувати, тобто редагувати, додавати записи або видаляти їх. Будьте обережні з налаштуваннями, щоб ті колеги або ті студенти, яким ви дасте доступ, випадково не видалили якийсь документ. Тобто краще створити додаткову папку, скопіювати додаткові документи і надати доступ. Навіщо потрібно ділитися доступом до якоїсь колекції? Це дуже зручно, коли ви пишете спільну статтю або, наприклад, коли проводите заняття зі студентами, є колоквіум, ви певну кількість статей порекомендували прочитати, склали їх, і студенти можуть забрати з цієї колекції. Також інколи виникає потреба отримати список певних документів в якомусь форматі. Що це може бути за потреба? Наприклад, вам необхідно для подання грантової заявки подати від кожного члена колективу
кілька кращих робіт за останні кілька років. Ви можете знайти їх в Web of Science, експортувати в EndNote, передати їх в одну папку, яку ви там назвете «Грантова заявка». Або, можливо, це список ваших документів, тобто ваших публікацій. Вам потрібно CV-ку десь подати. Теку створили, далі заходимо на закладку «Формат», обираємо кнопку «Бібліографія». Далі ми обираємо папку, яку ми бажаємо зберігти в певному форматі. Обираємо формат, в якому ми будемо зберігати, і кінцевий файл. Далі ми можемо натиснути на Print Preview, подивитися, як це буде виглядати. І далі кнопка «Зберігти» у нас зберігається, наприклад, в RTF-форматі повністю всі документи, які були в ТЕЦі. Наприклад, всі ті роботи, які вам необхідно подати на гранти, ви просто скопіювали їх і переставили вже відформатовані. Достатньо зручно. Наступна закладка Options, де є можливість змінити пароль, змінити електронну пошту і подивитися, скільки у вас ще є можливість користуватися розширеною версією. Для того, щоб продовжити користування, вам необхідно не забувати користуватися Web of Science зі свого робочого місця під своїм логіном і паролем. Звісно, що зараз, в часи, коли йде війна, буде складніше, але для цього можна звертатися в техпідтримку, вони будуть підтримувати і продовжувати цей доступ. Підібрати видання – окрема закладка «Меч», клікаємо на неї, і ми будемо перенаправлені на сторінку «Master Journalist» mgl.clarivate.com. Далі окрема закладка «Меч Манускрипт», там нам необхідно вставити заголовок роботи нашої англійської, резюме англійське, кнопка «Знайти журнали». Нам буде підібрано журнали, де публікуються аналогічні публікації. Якщо у журнала буде стояти ось така помаранчева-біла цеглинка, це буде означати, що цей журнал є в директорії журналів відкритого доступу, DOAJ, і, відповідно, скоріш за все, публікація в цьому журналі буде платною. Ви можете, якщо вам потрібно публікуватися в журналах відкритого доступу, пересунути цю кнопку, і, відповідно, буде тоді лише журнали відкритого доступу. На даному слайді з 36 журналів, що нам було підібрано, лише 13 відкритого доступу. Тобто у нас ще достатньо журналів, де можна надрукуватися безкоштовно. І найцікавіша частина – то як же нам переоформлювати статті за форматом обраного видання за допомогою SiteWireWrite плагіну. Перш ніж оформлювати, нам необхідно завантажити плагін, зробити це просто або з закладки формат специфічно сайт WireWrite плагін, і нам необхідно обрати, чи це Word, чи це Apple, або закладка Downloads. Щоб ми не обрали, завантажується файл, ми його відкриваємо і встановлюємо на наш комп'ютер. Але інколи можуть виникати складнощі, а саме, наприклад, Chrome може блокувати завантаження екзешного файлу, тому необхідно дозволити завантаження. Якщо раптом плагін не встановлюється автоматично в Word, можливо налаштування безпеки Windows, тому необхідно буде звернутися до системного адміністратора. Але кінець кінцем у вас в Word з'явиться закладка EndNote. Давайте клікнемо на неї, подивимо, що там є. Є можливість ставити цитування, є можливість перейти до вашої онлайн-бібліотеки, редагувати цитування, оформити за певним стилем, оновити цитування та бібліографію і конвертувати цитування та бібліографію в звичайний текст. Як це виглядає на практиці? Ви почали писати статтю, вам необхідно поставити цитування, ставити курсор там, де потрібно, натискаєте на закладку EndNote, натискаєте на кнопку «Вставити цитування» і відкривається ваша колекція. Далі у вас є вікно, де ви можете або вказати прізвище автора, якого ви бажаєте процитувати, або навести якісь слова з заголовку роботи. І далі з тієї колекції, що буде надана, обираєте, що потрібно, і кнопка «Вставити». Але якщо ви зберігали не лише автор, заголовок, джерело та і абстракт, пам'ятаєте, коли з Web of Science імпортували, то в такому випадку шукати ми зможемо і в абстракті. Але оскільки ми не всі записи будемо імпортувати з Web of Science, будучи з сайтів бібліотеки, внесені вручну,
то, відповідно, краще шукати або прізвище автора, або ті слова, які є в заголовку роботи. І ось у нас вставилося і цитування текст статті, і почав формуватися перелік літератури. Якщо нам потрібно за іншим форматом, нагорі ви пам'ятаєте, коли ми обрали закладку EndNote, є можливість обрати стилі. З замовчування ми бачимо ті, які ми користувалися в останній час. Якщо якісь інші потрібні, Select Another Style. І буде представлено більше 4600 стилів. Прокручуємо, можемо обрати назву журналу, бо достатньо часто просто назва журналу написана. Якщо журнал менш знаний, то тоді ми будемо орієнтуватися на назву стилю, наприклад, там Ванкувер, Гарвард тощо. Кнопка ОК, і все буде за тим форматом, який ви обрали. Як ж нам коригувати текст, додавати, видаляти посилання? Якщо нам необхідно додати одночасно кілька посилань, то кнопка Insert, і за допомогою або клавіші Ctrl, або Shift ми можемо виділити або кілька посилань, або блок посилань, кнопка Вставити, і все з'явиться. Тож, як нам, наприклад, внести якісь зміни в текст? Замінити абзаци місцями. На даному прикладі, ви бачите, у нас є робота, де є перший абзац, де є другий абзац, і є посилання. І робота оформлена за нумерованим принципом. Якщо нам необхідно, наприклад, змінити структуру статті, замінюємо абзаци місцями, можливо, видаляємо, додаємо якісь дані. І після того заходимо в EndNote і натискаємо Update Citation and Bibliography. І у нас автоматично за долі секунди змінилася і нумерація, і перебудувався список літератури. Ось так в один клік ви можете змінити все, що в тексті. А якщо необхідно змінити стиль, то на горі закладка стилі ви також будь-якої миті можете змінити. Якщо нам необхідно редагувати цитування, edit citations, і далі ми можемо переміщати їх або видаляти, якщо не потрібно. Також необхідно звернути увагу на те, що інколи на сайті журналів ви можете побачити ось таку інформацію, коли ви подаєте статтю до редакції, необхідно, щоб у цих додаткових полів, які існують в документі Word, який працює з EndNote, який дозволяє вам так швидко редагувати текст, переміщати абзаци, автоматично оновлювати поля, щоб такого тексту не було. Чому є така вимога? Тому що деякі програми, в яких верстаються статті, тобто створюється певний макет, вони дуже погано співпрацюють з цими прихованими полями, і порушується форматування. Як же нам прибрати ці поля? Дуже просто. Ми заходимо в той документ, який ми написали, вже написали статтю, відредагували її, і далі натискаємо кнопку Convert to Plain Text, тобто перевести в звичайний текст. При цьому приберуться зв'язки полів, ми в подальшому не зможемо редагувати, але відправити цей файл ми зможемо, а до того ми збережемо собі копію цієї статті з усіма полями, що і в подальшому дозволить нам редагувати. Це нам дуже потрібно, тому що після того, як стаття пройде рецензію, вам буде надіслані зауваження, ви маєте їх виправити, щось будете змінювати, щось додавати, редагувати текст, і далі, знову ж таки, фінальну версію збережете як файл, як звичайний текст, і надасте все це в редакцію журналу. Ось так просто працювати з EndNote. Висновки. Коректне наведення списку літератури є однією з норм академічної етики. Оформлення чи переоформлення за форматом журналів вручну може відбирати багато часу і стати причиною появи технічних помилок, які можуть бути кваліфіковані як ненавмисний плагіат. Використання EndNote збереже ваш час та убезпечить вас від технічних помилок. Починаєте користуватися вже зараз? Дякую за увагу, бережіть себе, ваші результати і ваш час.